На перший день Великої Ночі чужовчані ще традиційно перед поладнем сходза у церкві, а по поладню у Домі культури зі аматери культурно-ментницького друштва Тарас Шевченко отримує своєрочний концерт. На концерту участвують шицькі секції друштва та програма «Ріжнородна» і «Вше добре нащілена». Того року ще аматери остарали, щоб публіка і перед концертом мала цю відсіць та пририхтали виставу писанках. Тото ми організували з нагоди Великої Ночі і позбирали ми ще з креативного тиму, щоб вказали людям, що це ми робили за тото нагоду. І що ще шицько робили за нагоди Великої Ночі? A evo, za to drog sme vipisovali pisanki, imali sme novi tehniki, boli nam ženi iz Kerestura i naučeli nas da co nove, ta evo, probovali sme da co poljem sliče napravit i evo, ukazat že co sme napraveli. Концерт почав зо шпіванку «Краю мой», хтору младежська група шпівала і на тогорочній преславі нашого національного швета у Сримській Мітровіці, а потім у швідзелі інтерпретації других познатих, але й покус забутих шпіванках. Шпівачок пририхтали Міхал Лікар і Сенька Станкович, а у тій часті програмі провадзяли їх младший тамбуровий оркестр під руководством Міхала Лікара. Гостох, меді котрима були владика Георгій Джуджар і Джурджовські Паноцове, председатель общини Жабель Чедомір Божич, представителі локальної самоуправи, представителі нашого національного совіту, церкви і велих валалських здруженнях, привітав Мирослав Чакан, председатель скупштини Друштва, а през програму на щевітелях водзели Івана Тиркайла і Тарас Чапко. На концерту ще представили і джурджовські рецитатори, хтори того року були окремо успішні. Міліця Міхальовська, хоч перший раз рецитувала, стігла по покраїнську смотру, а Катерина Гарди і Валентина Салак по-русски будуть рецитувати і на державному змаганню.
Вони на Покраїнській смотрі рецитаторах достали златні плакети, а Валентина – і другу награду. За змагання їх пририхтав Яким Гарди. Тамбуровий оркестр Друштва ще пласував на Покраїнську смотру, а пририхтуюця фолклорна група іще вже чека результати Зонській смотри, де охабела барс добрий впечаток. Вони ще на концерту представили з двома танцами – Коломійку і танцами з Банату. Після вецей років фолклора ще переширили свій репертуар із сербським танцем, що публіка окреме привітала. Новозацька фолклорна група показала різнородні хореографії, але й облячиво. Вони оттанцювали 4 танці – «Преднашима дзверми», «Райбачкіна мутнячі», «Гарна молодичка», а прем'єрно виведли «Білий танець».
У друштве того року формована і хлопська шпівацька група, хтора за концерт пририхтала два шпіванки. Які впечатки однішеться дому за звечоршого концерта? Та було бар скрашене. Мені се јако свидело је сада. Деце су баш и било све лепо. Ха бас було фине и дјеци були красни. Ца да повем. И моје учествовали, вас ми се пачи. А и танци, и шпивања, и шицко було красне. И велики, и мали, и шицки. Одушевена сам.
baš mi milo, že od tih najmenših do orkestar isto vidim, že še baš číslo povekšalo. Mali dzeci, štrednja grupa, vi od zacka to standardno, še su dobri. I baš mi milo, že še jest novi podmladak. U pečatki še pozitivnije, nješa okrema mi me obradovalo, že vidim jak veljo zeci mladih uključeni do naših kulturnih sekcijoh, tanječnici, špivače, co mi okrema milo, že še i špivacka tradicija u Jurjove dalje pestuje. Pozitivni opečatki. Današnji praznik iskoristio sam da kao priliku da posjetimo Rusinsku nacionalnu zajednicu, odnosno građane Đurđeva. Jutro su prisustvovali liturgiji u Grko-katoličkoj crkvi. Nakon toga, odnosno večeras, uskršnjem koncertu koji je organizuo kulturno-umetničko društvo Tara Ševčenko, stvarno na jednom zavidnom i visokom nivou. Mame, bar s dobri pari mi, recitatorok i špivačok, i grupi, i folklori, orkestar, ktorý nám še na ukrajinskú smotru odchodzi, takže jednostavno, museli sme až skracovať. Mohli by mi 3 hodiny trimať z konca, ale ne znamen, či publike vytrimala teľo šediť. Za dzecinskú grupu ušita nova nošňa, hej, šite, a každý rok še ukladaj do nošnji, bo muši buď, ipak, i njeljem tanjec doznego i nošnja veljo znači. Jak ocenjujete večerši koncert? Uspišno, ja inšak nje možem. Vidno bilo, že všitski veseli, robeli, vidno, že zeku robija i nazdavam še, že tak i ostanje nadalje. U pečatki zos koncerta amatere i hostiliče rali i na zajednickim druženju u prostoriji ovog društva, gdje poslužena i veljkonocna večera.